На Волинській митниці Ягодин виявили незадекларований товар майже на 1 мільйон гривень. В Україну вантажним автомобілем намагалися перевезти дієтичні добавки до раціону харчування вартістю понад 23 тисячі доларів. Відправником товару була латвійська компанія, але, як згодом з'ясували митники, насправді це американське товариство. Під час перевірки документів виявили, що вартість товару значно занижена – майже на 1 мільйон гривень. Працівники Волинської митниці склали протокол про порушення митних правил.